За добу зафіксована одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом у Куп'янському районі у двоповерховій адміністративній будівлі. Інформація про подію надійшла о 6 ранку. На час прибуття туди рятувальників горіла зруйнована двоповерхова адміністративна будівля на загальній площі 50 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не виявлено. Вже о 10:50 пожежу ліквідували. Рятувальники працювали постійно, наражаючись на небезпеку повторних обстрілів. За минулу добу на пожежах, що трапились з побутових причин, загинуло двоє людей. Події трапились в індустріальному та Слобідському районах Харкова. Також вогнеборці врятували одного чоловіка на пожежі, що трапилась у місті Валки Богодухівського району. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 280 вибухонебезпечних предметів.